Волонтери вивантажують із автівки корми для тварин та розкладну будку, яку збирають за декілька хвилин та заносять у двір до жительки Ізюма Лариси Пасюк. Родина жінки прихистила двох покинутих алабаїв. Наші красавиці появились у нас. Одна сарана появилась год і два місяці, тільки почала війни, окупація. Ми її знайшли, вона була в дуже плохому стані. Ну, ми її подобрали. Подобрали, виходили, викормили. Вот. А в эти нам приехал молодой человек. Он сказал, что если вы собаку не возьмете, мы ее усыпим. Вот. Мы ее забрали. Вот они у нас живут. У цій будці буде жити Бетті. Господар веде її до нового помешкання. На стінці будки встановлені миски для годування. Бетті снідає. Бетюшка, наша любима, наша красива, наша умна. Волонтери привезли для Бетті та сарани корми та синьо-жовті нашийники. От так. Та і ця наша ти дівчинка, патріотка. Да. Ну, скажи, погладь. стріляли. От. А я охороняла, я не боялась нічого. Ми наразі роздаємо будки тим людям, котрі тримають 10-15 тварин, ті, які всиновили, вдочерили під час деокупації тваринок, ті, які ухажують за тваринками. Також ми роздаємо медикаменти, харчування для тварин, нашийники, повідки, все, що вони потребують. Наталя опікується 14 дорослими покинутими собаками та 8 цуценятами. Під час окупації Ізюма жінка не припиняла доглядати за тваринами. К сожалению, мої лічні собаки, овчари, вот, і дітки погибли, потому что кормить реально было нечем. И то, что пищу надо было каждый день доставать эту пищу в поисках постоянно, и не выдержали. Инфекция кишечная, лечить было нечем, и ушли. Это очень были очень умные овчары, с которыми я абсолютно ничего не боялась. Волонтери привезли підопічним Наталі корми, повідки та нашийники. Будки доправили сюди раніше. Нині собаки вже обжилися в них. Отримали будки та корми від волонтерів і собаки, яких перевіз до села Оскіл Дмитро. Чоловік за фахом ветлікар, керував власною клінікою у Куп'янську та мав готель для собак. Після прильоту російських снарядів у двір ветклініки Дмитро прийняв рішення про евакуацію. З 5 на 6 марта началась ночью просто ад. То есть 9 прилетов во двор, горят вольеры, горят аптека, горит склад, горит офис. Собаки все обожженные, я сам лез в вагоне, их вытаскивал оттуда, у кого не развалился вольер полностью, кто застрял там, доставали, вытаскивали. После чего решили, что жизнь, наверное, дороже, чем клиника, чем какие-то материальные средства. И забрали собак, забрали сотрудников и выехали сюда, в Оскол. Волонтери фонду «Хатіко.UA» допомагають тваринам у Харківській, Донецькій, Миколаївській, Запорізькій, Херсонській областях. Будки ми виготовляємо власноруч і роздаємо по області. Зараз будемо відправляти на Херсонщину 10 будок для тих тваринок, які були евакуйовані у Херсоні після наводнення. Будки від маленької 60 на 60 до великих, наразі таких, для таких собак, як алабаї, кавказькі овчарки. Наразі виготовили 45 будок, всі різного розміру, і далі хазяїн може збирати як конструктор. Всього за місяць волонтери розвозять тваринам до 2,5 тонн кормів. У подальших планах, каже Сергій Ніщенко, збудувати шелтер на 100 собак та 200 котів. Наразі шукають земельну ділянку під його будівництво. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.